У Миколаєві зіграли футбольний матч миру. На центральному стадіоні змагалися збірна військових та волонтерів проти команди відомих містян. Турнір організували, аби зібрати гроші на допомогу армії у зоні АТО. Докладніше – наші кореспонденти. Активісти готувалися до гри цілий тиждень. На тренерів запросили професійних футболістів. Правила залишили, як на справжніх турнірах. Скоротили лише час гри. Два тайми по 35 хвилин. Перший гол забила команда захисників вітчизни. У її складі – десантники, морські піхотинці, авіатори і волонтери. Проти них – миколаївські бізнесмени, спортсмени, політики і митці. У першому таймі в суху перемогли військові. Выигрываем 3-0, мой прогноз не оправдался. Я рассчитывал, что будет 6-0, и известные николаевцы на перерыве в раздевалку придут к нам договариваться. Мы с них собьем много денег, чтобы они, так сказать, не падали грязь лицом, и купим много зимних вещей в АТО. Военные, не зря они военные, они духом сильны и на поле боя, и на футбольном поле. Поэтому они действительно посильнее выглядят сейчас. Вхід на матч зробили безкоштовним, проте можна було жертвувати гроші для солдатів у спеціальних наметах. Більшість глядачів вболювали за військових. Для них все важно. Важно всегда победить. То ли это матч, то ли это вообще какие-то любые другие состязания, то ли вот каждая маленькая победа влечет за собой большую победу. Поэтому в любом начинании важно выиграть нас. И мы поддерживаем, пришли поддержать своих ребят. Остаточний рахунок 5-2 перемогли захисники вітчизни. У нагороду команда військових отримала Кубок миру. Не просто ловить мячі від воєнних, но мені дуже понравилось таке дуже серйозне удовлетворення. І, ну, звісно, є нота обіди небольшая, але головне, що праздник удався. Сергій Ружицький, Кирило Ющишин, Богдан Іванов, телеканал «Інтер», Миколаїв.